Мої вам вітання, друзі мої, ми на каналі «7NoSvята». Щоденно з вами я, Марина Полончак, лідер гурту «Марина і компанія». Сьогодні 15 квітня, вітання полинуть до малого Раківця. Дорогу дружину і люблячу матусю Дюрць Маргарету вітаємо сьогодні з днем народження. Прийміть найтепліші слова вітань від ваших найрідніших, від люблячого чоловіка, дітей та всієї великої родини. Для найкращої у світі побажати хочеться найбільших щедрот від життя. Будьте, пані Маргарито, завжди здоровою. Нехай буде успіх у всіх ваших справах. А ваші рідні, щоб і далі надихали, любили і кохали, і ніколи вас не засмучували. Щастя у родині – це запорука справжнього щастя для жінки, берегині сім'ї. Тому нехай діти тільки радують. Чоловік міцно любить, а оточуючі завжди і повсюди зустрічають вас з відкритим серцем і щирою душею. Сяйте, наша найдорожча, тим же самим неповторним яскравим світлом, яким ви зігріваєте нас усіх по життю, кажуть ваші рідні. Нехай Господь береже нашу найріднішу і дарує їй щасливі літа у родинному затишку та сімейному колі. Із Києва чи Львова, Бордо чи Амстердама, з доріг далеко.